ООН мляво реагує на злочини на окупованих територіях України. Виступ Зеленського в Нью-Йорку. Деолігархізація в турборежимі. Опозиція обурена, їм не дали захистити поправки до законопроєкту. У Європі різкий стрибок цін на електроенергію. До чого тут північний потік і питання газового транзиту? Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини четверга. Мене звати Ольга Сас. Блокування трибуни, звинувачення в диктатурі, спроба усунути головуючого. І все це за кілька годин засідання парламенту. Адже на порядку денному деолігархізація. Скандальний законопроєкт, який зменшить вплив олігархів на життя країни. У цьому переконані слуги народу. Та не надто вірить у це опозиція. Усі деталі протистояння розкаже Ксенія Барвіненко. Це депутати від Європейської солідарності намагаються зупинити розгляд законопроєкту про олігархів. Вони вимагали слова, щоб представляти свої поправки до документа. Та в монобільшості вирішили інакше. 226 парней і дівчат нових облич просто руйнують демократію, не даючи опозиції право представляти свої поправки до закону, дуже важливого закону. А почалося все з перерви. Її оголосили на початку засідання, щоб депутати порадилися, як розглядати законопроєкт про олігархів. Та навіть за півтори години обранці домовитись не змогли. Опозиція наполягала на обговоренні поправок, хоча б найважливіших. Ми за прийняття закону, який реально бореться з олігархією, а не того фейку, який нам пропонують зараз. Саме тому ми підготували поправки. Саме тому ми готові захищати ці поправки, тому що наші поправки запроваджують реальні механізми боротьби з олігархією. Загалом до законопроєкту понад 1000 зауважень і розгляд міг затягнутися. Тож слуги хотіли прискорити процес і нічого не обговорювати. Дійшло до того, що депутати ініціювали усунення головуючого засідання, та голосів не вистачило. Натомість за знайшлись, щоб скоротити час розгляду. Тож без зауважень і обговорень нардепи кинулися голосувати. За 279 рішення прийнято. Трохи більше як за півгодини один з найскандальніших законопроєктів ухвалили. За законом, щоб бути олігархом, треба відповідати хоча б 3 із 4 критеріїв. Мати монополію, понад 2 мільярди гривень статків, впливати на ЗМІ та брати участь у політичному житті. Олігархів внесуть в спеціальний реєстр, який вестиме Рада нацбезпеки і оборони. І заборонять фінансувати політичні партії, брати участь у великій приватизації та змусять декларувати статки. В реєстр будуть внесені, тобто всі юристи і лобісти, вони всі будуть зафіксовані як представники олігарха, і вони теж будуть внесені до реєстру і будуть повинні подавати декларацію. Ми дізнаємося, до речі, про статки цих людей, що в них знаходиться у власності, в яких країнах. Закон набере чинності лише за півроку після підписання. Та чи буде він дієвим, вірять не всі. У фракціях кажуть, все обмежиться реєстром на кілька осіб і гучними заявами від влади. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Оживити ООН та оновити її статут, щоб організація дієво реагувала на глобальні проблеми. І з таким закликом звернувся до учасників сесії Генасамблеї в Нью-Йорку президент Зеленський. Зокрема, нагадав про загиблих і полонених на сході України та репресії в окупованому Криму. А від світової спільноти, мовляв, чути лише глибоке занепокоєння. Дмитро Онопченко слухав промову Зеленського і зібрав головні меседжі. Таких слів критики в ООН давно вже не чули. Ми хочемо оживити ООН. Може, для цього ООН має рухатись, бути мобільними, швидкими. Це було неочікувано і доволі сміливо. Зеленський сказав публічно те, про що всі давно вже говорять в кулуарах. Ми діємо не як лідери, а як політики. Якщо порахувати на всі ці в лапках, ми рішуче налаштовані, ми підтвердили спільну зацікавленість у подоланні, ми домовились суттєво посилити співпрацю, скільки ми витратили часу, паперу, енергії. Це була іронія, яку тут мало хто собі дозволяє. Сьогодні ООН як супергерой на пенсії, який забув, що він міг зробити. Він вважає себе обузою, слабким, кволим, непотрібним дідом,
життя якого прийшло марно. Мені це нагадало, а може і дійсно так стояло завдання перед спічрайтерами, знаменитий виступ Грети Тунберг тут же в ООН під час Генеральної асамблеї. Пам'ятаєте, 2 роки тому всі цим у Фейсбуці ділилися. Але тоді про неефективність головних світових структур говорила нехай популярна, але дівчинка. Ну а зараз президент, та ще й під час високих дебатів. Звісно ж, у промові були не самі лише жарти, меседжі і про ковід, і про те, що вакцини треба розподіляти справедливо, і про Росію, яка роздає на Донбасі свої паспорти. І запрошення світових лідерів долучитися до Кримської платформи. Але запам'ятайте цей виступ насамперед критикою, до якої тут не звикли. А от зустрічю, яка закривала цей візит, стала розмова із Борисом Джонсоном, британським прем'єром і симпатиком України. І з ним обговорили, як наслідки Північного потоку, Зеленський назвав газогін геополітичною зброєю Росії, так і оборонне партнерство, зокрема, зміцнення флоту. І минулої ночі в Києві, це був вже ранок четверга, український борт номер 1 покинув нью-йоркський аеропорт Кеннеді. І з розмов у делегації та з емоцій самого Зеленського відчувалося, що переживши новини про обстріл машини свого першого помічника і давнього товариша, президент повертається до Києва зовсім з іншим настроєм і налаштованістю, ніж кілька днів тому прилетів сюди, до Нью-Йорка, на високі дебати. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Нові деталі у справі замаху на Сергія Шефіра. Поліція вже встановила місце, звідки стрілець вів вогонь. Там криміналісти забрали на експертизу зламані гілки і сміття, повідомив речник МВС Артем Шевченко. Оперативники й далі прочісують територію довкола. Поліція не відкидає, що нападник міг полишити в лісосмузі зброю, з якої стріляв. Правоохоронці вже опитали очевидців, серед них грибники і пасажири авто, що їхали за машиною Шефіра. Нагадаю, напередодні вранці біля села Лісники на Київщині невідомий обстріляв з автомата машину помічника президента Сергія Шефіра. Той не постраждав, і з вогнепальними пораненнями до лікарні доправили водія. На фронті зранку одне порушення режиму припинення вогню. Біля Південного ворог гатив з протитанкових гранатометів. За попередню добу 12 ворожих атак. У напрямку Світлодарська противник вів прицільний вогонь з великокаліберних кулеметів. Біля Водяного та Павлополя скинув з безпілотників осколкові гранати, а також обстріляв українські позиції з гранатометів і стрілецької зброї. 2 українських армійців поранено. Черговий рейс із українцями прямує з Афганістану до Києва. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони. На борту, який вранці вилетів з аеропорту Кабула, майже 1000 пасажирів. Серед них також і громадяни інших країн. Літак має прибути до столиці вночі. Щоб здійснити цей евакуаційний рейс, українські дипломати кілька днів вели переговори з представниками Пакистану, Туреччини, Катару та Афганістану. Статистика захворюваності на ковід в Україні погіршується. За минулу добу 7866 нових заражень. Найбільше на Харківщині, Львівщині, Донеччині та в столиці. Ушпиталили за добу майже 2000 хворих. Померли від ускладнень 123 пацієнти. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані понад 5 мільйонів 250 тисяч українців. Від сьогодні вся Україна в жовтій карантинній зоні. Школи працюватимуть за умови, що 80% їхніх працівників щеплені принаймні однією дозою вакцини. Для молодших класів від дитсадків зробили виняток, їх закриють лише, коли регіон опиниться у червоній зоні. Театри та кінотеатри можуть бути заповнені до 2/3 місць, у кафе та ресторанах не більше, ніж 4 людей за столиком. А в спортзалах одна людина на 10 квадратних метрів. Носити маски в громадських закладах і транспорті, а також дотримуватися дистанції, залишається обов'язковою вимогою. Олена Мендалюк розповідає далі. Дніпрові сьогодні, як і решта міст по країні, почали жити за правилами жовтої карантинної зони. Головна інтрига дня. Чи сіли за парти школярі, а ще як працюватиме громадський транспорт і чи залишиться доступними до відвідування кафе та ресторани. Ми все проінспектували. 15 шкіл Дніпра мали би перейти на дистанційне навчання. 24-та школа також потрапила до цього списку. Нам не вистачало для того, щоб було 80%, не вистачало 4 вчителя. Однак за добу в закладі виправили статистику і подолали необхідний бар'єр вакцинованих педагогів. Тож учителі, як зазвичай, зустрічали своїх учнів у класах. Я думаю, що ви сьогодні всі готові прийшли, да, на урок. Тому давайте приготуємо, будь ласка, наші з вами роботи. Частина людей провакцинувалася в Придніпровську раніше свого терміну призначеного.
а частина їх поїхали до мінори і вакцинувалися там. Бо ну і вчителі, і техперсонал розуміють, свідомо до цього питання підходять і розуміють, що все-таки дітям потрібно навчатися в офлайн режимі. Ситуація поступово змінюється. Наші керівники закладів освіти розуміють і, сподіваємось, і працівники про важливість вакцинації. У жовтій карантинній зоні жорсткішими стали вимоги до роботи кафе, ресторанів та кінотеатрів. Крема з карбона і вишневі конфітюри. Хорошо, давайте їду. Кав'ярні і далі приймають відвідувачів. Тут, кажуть, і до сьогодні дотримувалися всіх вимог. Масковий режим, дистанція та дезінфекція. От тільки складно поки що з вакцинацією співробітників. У ресторані Олександра Купрієнко імунізований кожен третій працівник. Зрештою проводять бесіди, попереджають і гостей. Наразі ми будемо просто попереджувати людей, що є велика вірогідність, що в красній зоні вже буде обов'язково сертифікат або не проходження ні в кафе, ні в торгові центри, нікуди майже. З переходом у жовту зону життя не стало іншим, кажуть містяни. Про жорсткіші карантинні обмеження чули, але дотримуються їх далеко не всі. Особливо в транспорті. Так що я себе теж відчувалася. В транспорті. Очень много людей без масок. Основная масса. Поэтому, ну, как, никого не пугает. Та за порушення правил карантину передбачені чималі штрафи. Пересічні містяни за свою безвідповідальність можуть заплатити від 17 до 34 тисяч гривень. А для посадовців суми можуть сягати 170 тисяч. Олена Медалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Дніпро. На Канарському острові Ла-Пальма триває евакуація через виверження вулкана. За 4 дні лава вже знищила 150 будинків, а також школи, комунікації та бананові плантації. Потоки розпеченої породи поволі стікають на узбережжя. Надзвичайні служби намагаються спрямувати їх обіч людських обійсть. За прогнозами науковців, у понеділок лава дістанеться океану. Це може спровокувати вибухи та викиди небезпечних газів. Євросоюз шукає шляхи, як стримати зростання цін на електроенергію. Яких заходів збираються вжити і до чого тут другий північний потік? Дізнавалася Олена Абрамович. Ціни на електроенергію за півроку зросли втричі. З такою проблемою зіткнулися Іспанія та Португалія. Середня вартість мегаватт-години в цих країнах – 175 євро, а в Британії цифра зовсім приголомшує – 183 євро. На сьогодні це найдорожчий тариф у Європі. Раптові цінові сплески пережила і низка інших держав. Тож міністри енергетики ЄС зібрались порадитись, як це зупинити. Тут справді є про що говорити, адже за останній рік ціни на енергоносії разюче зросли. На електроенергію та газ більш ніж на 40%. Це ненормально ні для економіки, ні для громадян. Тут необхідні міжнародні зусилля, щоб захистити людей. З одного боку зменшити викиди заради клімату, з іншого уникнути енергетичної бідності. Спроба відмовитись від виробництва електрики шкідливими для довкілля шляхами, зокрема спалюванням вугілля, підвищила попит на газ і, відповідно, зросли ціни, пояснюють аналітики. Вплинув на ситуацію і новий російський газогін в обхід України. Щоб пришвидшити запуск другого потоку, Кремль вирішив продемонструвати Європі, що таке дефіцит газу. На Європу вплинуло рішення Москви скоротити постачання блакитного палива через Україну. Вона не забронювала потужності українських трубопроводів на жовтень. Через менше, ніж зазвичай, обсяги постачання газу, європейські резерви, які використовували для зберігання запасів на зиму, тепер значно скоротилися. Міжнародне енергетичне агентство цього тижня закликало Росію збільшити експорт газу, щоб подолати кризу. І щоб ЄС міг як слід підготуватися до зими. Водночас європейські міністри вирішили, що державам слід підготувати низку інструментів для штучного стримування цін. Скоротити податки на виробництво електроенергії, запровадити субсидії. Є інструменти для негайного вирішення ситуації. Це політика щодо ПДВ та акцизів, пряма підтримка споживачів, а також спеціальні заходи для домогосподарств та малого бізнесу. Погодились міністри з тим, що ця ситуація продемонструвала, наскільки погано бути залежним від чужого газу та енергоносіїв. І ще раз наголосили на необхідності пришвидшити перехід на відновлювані джерела енергії та модернізувати будівлі і підприємства, щоб знизити рівень споживання енергії. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Однак декого високі тарифи на електроенергію не лякають. Найбільша у Великій Британії компанія з оренди таксі та автомобілів оголосила про перехід на електрокари. В автопарку перевізника 7 тисяч машин, з них 650 їздять на електриці. Компанія готова інвестувати 160 мільйонів фунтів, щоб до 2023 року повністю перевести свій автопарк на електротягу. Перевізник також планує створити станції для підзаряджання своїх авто. Іспанія заборонила використовувати пластик для пакування фруктів і овочів. Новий закон набуде чинності 2023 року. Заборона поширюватиметься на продукцію менш ніж 1,5 кілограма заважки. А вже за 7 років планують, щоб будь-яке пакування було придатним для перероблення. Так влада намагається скоротити надмірне використання пластику. За даними уряду, Іспанія щорічно виробляє понад 1,5 мільйона тонн відходів, а переробляє менше ніж половину. Дикі кабани на вулицях Рима. Жителі італійської столиці зафільмували, як цілі родини тварин мандрують різними районами міста. Вони не бояться ні людей, ні машин. Для римлян це вже стало проблемою. Люди побоюються вигулювати собак, а у владних кабінетах ніяк не можуть дійти згоди, як вирішити ситуацію. Мер міста Вірджинія Раджі навіть подала до суду на главу римського регіону через безконтрольну присутність кабанів у столиці Італії. Найменший у світі чайний будинок, якому 103 роки. Такий журналісти знайшли в Ірані. За понад століття роботи в закладі створили власний рецепт чаю доброти. Які його інгредієнти, про це далі. Між вулицями Тегерана, захований посеред Гранд-Базару та затиснутий між магазином одягу та дверима мечеті, розташований найменший у світі чайний будинок. Чайхана пана Казема площею лише 1,5 квадратних метра, зовсім непомітна з головної вулиці ринку. І все ж таки залишається найвідомішим закладом серед поціновувачів чаю в іранській столиці. Я приїжджаю сюди постійно майже 50 років, бо мені подобається смак цього чаю. Також пан Казем дотримується всіх санітарних вимог, а це особливо важливо під час пандемії. Чайхана на кшталт знайомих для нас кав'ярень. Традиційний заклад для країн Середньої Азії. У цього чайного будинку столітня історія. Його відкрили ще 1918 року. Потім його викопив батько Казема, який донедавна тут і господарював. До 2007 року мій батько керував цим чайним будинком. Потім він зламав ногу і більше не повернувся на роботу. Тому відтоді тут варю чай я. Зважаючи на мініатюрні габарити, тут немає ані столиків, ані стільців. Проте клієнти можуть присісти на табурети ззовні серед ринкової метушні. І така тіснява зовсім не відлякує гостей. За день Казем обслуговує до 200 клієнтів. Окрім традиційного іранського чорного чаю, власник готує також напої з кардамоном і корицею. Але його улюбленим є фірмовий чай доброти. Це суміш м'яти, лимона та шафрану, що надає напою пікантного жовтого кольору. Кожен продає чай, але важливо знати, як правильно його приготувати. Чай, який готують з любов'ю, має зовсім інший смак. Для жителів Тегерана чай – невід'ємна частина життя. У середньому іранці споживають 9 маленьких філіжанок чаю на день. А це приблизно 100 тисяч тонн по всій країні щороку. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Знахідка віком 800 років трапилася будівельникам в Перу. Майстри прокладали газогін у місті Чілка, коли натрапили на давнє поховання – 8 тіл, загорнутих у тканину. На місце прибули археологи, які виявили поруч з муміями їжу та духові інструменти, серед них флейту. Усе передадуть історикам. Це не перша знахідка до іспанського періоду в місті. Перуанське законодавство навіть зобов'язує компанії, які ведуть землекопні роботи, вдаватися до послуг археологів. У центрі Академік Вернадський триває відбір науковців, які наступного року поїдуть в Антарктиду вивчати кліматичні зміни. Неподалік полярного кола дослідники проведуть 12 місяців. Про життя на найхолоднішій точці планети розповів учений, який 6 років працював на континенті пінгвінів і тюленів. Коли ми висаджуємося на край Антарктиди,
то ми або впираємося або в гори, або в льодовик. Науковець Юрій Отруба з 2010 року 6 разів вирушав у тривалу експедицію у Антарктиду. В обсерваторії вивчав магнітне поле Землі. Відомості надсилав до міжнародної мережі «Інтермагнет». Ці дані вкрай важливі для того, щоб в усіх куточках планети працювали GPS-навігатори, а люди зі смартфонами орієнтувалися у просторі. Ще одне завдання – відстежувати танення льодовиків. Якщо говорити про середню річну температуру на станції Академік Вернадський, то за останні декілька десятків років вона зросла на декілька градусів. Якщо говорити про дослідження в нашому льодовику, то за ці 10 років, протягом яких я їжджу на станцію, да, він потроху зменшується. А це світлина, зроблена минулої весни. Ґрунту та першої зелені практично не видно, бо територія навколо будинків полярників укрита снігом. Рясні опади та порушення циклу півроку – також наслідки підвищення температури на планеті. Буває, запізнюється весна, да, літо не встигає, наприклад, таким теплим прогрітися, яке в свою чергу впливає на всю екосистему в нашому регіоні. Хоч до 27-ї зимової експедиції ще понад 3 місяці, у Національному антарктичному науковому центрі уже готують спеціальний одяг та харчі, які кораблями доправлять у Антарктиду. А ще відбирають гідних узяти участь у дослідженнях. Заявки подали 137 кандидатів. Це біологи, кліматологи, геологи, механіки, а з ними кухарі та лікарі для супроводу. Перед поїздкою із командою працюватиме група психологів. Вона підготує до життя у полярних умовах та навчить співіснувати у маленькому колективі. Це просто велика сім'я, яка живе, наприклад, в заміському там будинку. Да? Ну, а це безпосередньо наша столова, де ми обідаємо, і вечеряємо, і снідаємо. В даному випадку ми заготовляємо часник на цілий рік, тому що часник не лежить цілий рік, а все-таки часнику хочеться. Хоч в океані багато риби, полювати на неї українським науковцям заборонено. Лише виловлюють для досліджень, фіксують види та випускають назад у воду. Найбільше біологи помічали біля берегів білокровних щук та китів-горбанів. Кажуть, популяція цих водних мешканців щороку зростає. Оксана Тупальська, Павло Лисенко. Новини телеканал «Інтер». В Україні вперше показали сімейну реліквію родини Лесі Українки. Це збірка пісень, що подобалися письменниці. Зошит привезла її родичка. Презентували раритет у Дніпрі на міжнародному фестивалі до 150-річчя від дня народження поетеси. У холі Дніпропетровського обласного театру опери та балету остання репетиція до масштабного концерту на честь 150-річчя від дня народження Лесі Українки. За фортепіано грає внучата племінниця видатної письменниці Аріадна Бартаї. «Ой, на полі жито» – це одна з композицій, яка написана у збірнику. Всього у зошиті 225 пісень. Це і колядки, щедрівки, так звані козацькі пісні, і на хрестини, і веснянки. Співає сама поетеса. Усі вони були записані чоловіком Лесі Українки Клементином Квіткою. Дуже цікаво, що ці мелодії зібрані з різних регіонів України. І не просто мелодії, тут написано про які особливості, про що йдеться мова, в якому році, де ці були записи зроблені. Тому це як просто скарб, як фонд етнографічний, який зберігається і мав можливість зберігтися для фонду України. Більше 100 років зошит зберігався родині Аріадни. За словами жінки, це родинна реліквія. Коли збірник потрапив у руки жінки, вона вирішила написати під пісні акомпанемент. Вірші, які викладені у збірці, мають багато стовпчиків – від 5 до 8. Тоді я зрозуміла, що є драматургія і потрібно писати варіації. Не просто одна мелодія, один акомпанемент. Я почала відтворювати варіації музичних куплетів. Аріадна з Угорщини. До 150-річчя від дня народження Лесі Українки жінка вирішила привезти родинну реліквію до України. На міжнародному музично-театральному фестивалі збірник презентували вперше. До цього про його існування знали лише наближені до родини люди.
Наш фестиваль направлений на таку багатогранність, щоб розкрити культуру, саме українську культуру, саме присвячену Лесі Українці і присвячену тій Україні, якою хотіла би бачити Леся Українка. Це саме наша головна мета. Вже 24 вересня на честь закриття фестивалю для пошанувачів творчості Лесі Українки готують прем'єру балету «Лісова пісня». Олена Медалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. І на цьому у мене все. Свіжу порцію інформації чекайте в подробицях о 20-й. Я з вами прощаюся до завтра.